цьому концерті представлені такі твори українських композиторів. Це українські народні пісні в обробці, потім твори, буде один такий масштабний розгорнутий твір, це перша частина концерту для голосу з оркестром Рейхорда Глієра. Також будуть представлені твори західноєвропейських композиторів. Акомпонувати мені буде Мирослава Слєсар, наш концертмейстер, і пару дуетів буде такий маленький сюрприз Степаном Дробітом.